«Істінвест-2» – це європейський проєкт, що реалізується під егідою Європалати. Торгово-промислова палата України входить до складу Європалати і виступає національним координатором проєкту. Головною метою «Істінвест-2» є поліпшення інвестиційно-торговельних зв'язків країн Східного партнерства та Європейського Союзу. Досягнення, перспективи та роль проєкту для виходу підприємців на нові ринки обговорювали на щорічній партнерській конференції «Істінвест-2», що пройшла 21 червня у Києві. Для підсумування успіхів програми на захід завітали голова Генерального директорату з питань сусідства Європейської комісії Матью Боске та директор Європалати Дірк Вантегем. Сьогодні ми обговорювали конкретні історії успіху країн Східного партнерства та їхніх бізнес-асоціацій. Завдяки цій програмі ми змогли почути голоси приватного сектору усіх цих країн і України зокрема. Як звітують представники Європалати та Єврокомісії, за 2 роки роботи «Істінвест-2» представники малих та середніх бізнесів Східного партнерства успішно почали реалізовувати свої проекти в Європі, а торгово-промислові палати та бізнес-асоціації підвищили свій авторитет та зміцнили свої позиції у підтримці бізнесу. Успішних кейсів вже сотні. Ми возимо на роуд-шоу не тільки підприємства Донбасу, а підприємства з всієї України. І підприємства із Черкас, які производять накриття від сонця, вони вже мають контракт з Данією. У них есть заказ конкретный. То есть это работает. И эти инструменты предоставил проект. И кроме этого, в рамках твинингового проекта было проведено целых 8 семинаров, в рамках которых получили индивидуальные консультации предприниматели. Они задавали вопросы и получали на свои вопросы конкретные ответы. За полгода Торгово-промышленная палата Украины организовала 2 визита. Первый – это в Грецию. Мы собрали 12 компаний, сфера деятельности которых была повязана с пищевой деятельностью. 2 украинских компаний заключили договора с греческими компаниями, и это очень результативно для нас, как для проекта и, в частности, как для ТПП, которая, в принципе, есть площадкой для поддержки малого и среднего бизнеса. Реалізація проекту в Україні отримала значну підтримку з боку державних органів влади. Я думаю, что это очень огромная возможность, эта конференция, наладить эти связи, бизнес-to-бизнес контакт, обмен информацией, обмен знаниями, получение больше информации о стране, возможностей. Я воспринимаю торговую палату как некого посредника между правительством и бизнесом, и как раз ту платформу, где государство может рассказать и донести информацию о наших планах, о нашей работе и заручиться поддержкой бизнеса. Підсумки конференції і проекту «Істінвест-2» загалом підбили президент Торгово-промислової палати України Геннадій Чижиков та голова представництва ЄС в Україні Х'юг Мінгареллі. Я хочу завершити такими важливими словами, які ви можете чути у фіналі фільмів. Далі буде. Дякую за вашу активну участь, і я хочу підкреслити, що ми не завершуємо роботу, ми продовжуємо нашу співпрацю. Посол Х'юг Мінгареллі запевнив, що економіка кожної країни-учасниці має потенціал процвітати і далі, завдяки кваліфікованим кадрам всередині країни та об'єднанню зусиль з сусідніми країнами-партнерами. Я переконаний, що вже у найближчі місяці завдяки проекту «Істінвест» ми зможемо поглибити нашу співпрацю і наш діалог щодо розробки політики, щоб уже завтра у нас збільшилася кількість малих і середніх компаній в країнах Східного партнерства та Південного Кавказького регіону.